Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма для української молоді «Contact Next Generation». Мене звати Олександр Голик. 22 квітня – знаменний день в житті Тараса Шевченка. Це день, коли Тарас Шевченко перестав бути в кріпацтві і став вільною людиною. Тому сьогодні наша програма в більшості присвячена темі «Шевченкяни». Ніколь Гупало записала інтерв'ю на Шевченківському концерті нашої шкільної ради із директором суботньої школи «Нова школа» Наталією Галич. Запрошуємо вас подивитися, як проходило свято Шевченка у школі «Happiness» в Києві. До речі, ця школа запрошує на роботу вчителів-спеціалістів. Якщо хтось зацікавлений, просимо писати їм повідомлення через Facebook. Їх можна знайти під назвою «Happiness» – дошкільний освітній центр. А спочатку пропонуємо вашій увазі відеорозповідь про великодні традиції, яке є частиною програми шкільних ресурсів, створених для наших дітей та батьків організацією «Уно Торонто» спеціально для використання під час нелегких часів карантину. Всю інформацію можна знайти на веб-сайті UNF kids.unftoronto.com. Hi, and welcome to UNF Kids Ukrainian Canadian Social Studies. My name is Anastasia, and today we'll be looking at Ukrainian Easter traditions. Now, I know that many Canadians like to call it Ukrainian Easter, but it's not actually really called that. Over 250 million people worldwide celebrate Easter on the same day as we do, including countries like Greece, Serbia, and Ethiopia. Now, you may have thought we call it Ukrainian Easter because it rarely falls on the date that's found in the standard Canadian calendars, and you might just assume that Ukrainians are just 2 weeks late for everything. But in actual fact, many countries celebrate on this off day because they too follow something called the old calendar, or the Julian calendar. So if all these other countries celebrate on the same day as we do, why are we so compelled to call it Ukrainian Easter? For that answer, we have to take a look at some of our traditions that are even older than the old calendar. Many of our traditions are so old, we have no written record of how they even began. But we do know that some Easter traditions are actually 100% cultural and 100% old school. Let's take the most iconic example. We know them as Pesanki, Ukrainian Easter eggs. The creation of decorated eggs in the spring is a beautiful and very ancient tradition. Archaeologists have found shells of decorated eggs in gravesites that are over 1,000 years old. To our ancestors, the yolk of an egg represented the richness of the earth, blessed by the sun. The white looked like water, and the shell was for them the sky. In fact, eggs were like a mini version of how they saw the world. Life itself popped out of eggs. Not to mention, they were also kind of yummy. So, because eggs were so important on so many levels to our ancestors, they believed by writing symbols on them, they could actually ask for protection and blessings. That's why pesanki are written and not painted. They're like a prayer. An egg. The really cool part is that the person riding the pesanka wasn't just asking for protection for themselves. Every pesanka is a prayer for continued life on the earth in general. There's a legend that if Ukrainians stop riding pesanki, all life on the planet will end. That is also why pesanki are never eaten and are left on display in the house year-round. In many Ukrainian homes to this day, you will find a pesanka bowl. Not only a beautiful design feature, it will also protect your home and the planet. Now, to be fair, many cultures paint eggs at Easter time. No one does it like us. With our countless variations, regional styles and techniques, each egg, each color, each symbol having deep meaning and significance, Ukrainian Easter eggs are larger than life and make us unique and admired around the world. So, even though it may not be called Ukrainian Easter, rich and deeply rooted traditions like the pesanka make our celebrations unique and special and give us a special and unique connection to the holiday. Now, no matter how or when you celebrate, whether you call it Pascha, Velikden, or simply Easter, remember that our ancestors got one thing extremely right.
We are all on this earth together, and now is a very special time to celebrate the gift called life. Christos Voskras. Христос воскрес, тож нам... Ніколь Гупало записала інтерв'ю на Шевченківському концерті нашої шкільної ради із директором суботньої школи «Нова школа» Наталією Галич. Сьогодні ми на концерті, який організувала шкільна рада Торонто, свято нашого великого Кобзаря. Вітаємо пані Наталі Галич, директора нової школи, що у Торонто. Розкажіть про програму концерту. Дякую, Ніколь, за твоє запитання. Програма концерту сьогоднішнього концерту чи цього річного концерту дуже цікава, незвичайна, тому що учні суботніх шкіл, вони представили не лише поезії Тараса Григоровича Шевченка, але також лунають пісні на його слова, також є танці, присвячені Україні, адже Шевченко мріяв бачити Україну веселою, незалежною, сильною, і саме такі танці наші учні демонструють. Дуже цікаві композиції, літературно-музичні композиції були присутні на концерті. Також діти грали сценку, і акторська майстерність також розвивається. І якби представлені були дуже широкий спектр мистецтва, цікаві художні номери. Єдина просьба, єдине прохання, хотілося б, щоб зал був переповнений у такий день, на таке велике свято, коли підготовлений учнями суботніх шкіл такий чудовий концерт. Дякую. А хто бере участь у цьому концерті? У щорічному концерті, присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, беруть участь учні суботніх шкіл. Це рідна школа УНО Торонто Захід, школа імені Івана Франка, Свято-Миколаївська рідна школа Оквіл, школа імені Цьопи Палізів і, звичайно, моя рідна нова українська школа. Чому важливо, щоб діти вивчили твори Тараса Шевченка? Тому що Шевченко – це Україна, і Шевченко – це душа України, це символ України, це актуальність, це пророчі слова. Якщо ми уважно прочитаємо і вдумаємось в його рядки, то він описує всі ті проблеми, які є і надалі в Україні, і надалі Україна продовжує боротьбу і за своє право бути окремою незалежною державою, і за право бути Україною, і українцям за право пишатися тим, що вони є українці, і мати свою рідну мову, рідну культуру, і мати гідність. Місце у цьому світі. А чому важливо ходити до суботньої школи? Я вважаю, що це не просто важливо, а надзвичайно необхідно для кожної української дитини відвідувати українські суботні школи, яких є багато, багато різних локацій. І це не лише можливість вивчити рідне слово, навчитися читати, писати українською мовою, вивчити історію, географію, культуру рідного краю, долучитися до нових традицій, а це унікальна можливість знайти нових друзів, це є можливість стати частиною української громади, це є можливість вивчити набагато більше і розширити свій обсяг знань, і це є можливість отримати ті знання, ті навики, які стануть в пригоді в майбутньому. Тому що поки дітки маленькі, вони не усвідомлюють, вони не розуміють, навіщо це їм. Так, думають, вставати вранці, суботу, важко, хочу спати. Але батьки, вони повинні знати, що і батьки знайдуть нових друзів, і дітям це буде дуже важливо мати ще одну мову, не лише, щоб показати на резюме, але можливість мати зовсім інше життя, зовсім іншу кар'єру. Не дарма, коли я була на конгресі в Отаві, конгресі українців, також ці слова лунають на всіх великих важливих площадках, щоб всі великі визначні українці сьогодення, навіть візьмемо Христю Фріланд, візьмемо Івана Бейкера, візьмемо Лесю Сичі, візьмемо пані Ващуків, вони всі ходили до суботніх шкіл, і вони про це говорять і наголошують, тому що вони вивчили рідну мову, вони вивчили рідне слово, але головне, що вони стали українцями щирими в душі. Їхні батьки над цим працювали, і вони над цим працюють, і їхні діти знають, хто вони і що вони. Це є коріння, це є само
визначення, це є самоідентифікація бути українцем. І лише в українських суботніх школах ви можете це все отримати. Це добре і для батьків, і для вчителів, і головне для дітей, для їхнього майбутнього, і для майбутнього нашої неньки України. Бо українці по всьому світу мають знати, любити Україну, єднатися і пишатися цим. До речі, мені хочеться зазначити, що учні наших суботніх шкіл долучилися до мистецького конкурсу, оголошеному Міністерством закордонних справ України, яке закликало всіх українських дітей діаспори по цілому світу намалювати роботи, присвячені Великому Кобзареві. І от учениця нашої школи Юліана Карпов написала такий чудовий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми самі були вражені, ми не могли повірити, що такий чудовий портрет створений руками дівчинки, яка навчається лише в 7 класі. Так що такі таланти живуть серед нас. Це і наші українські дітки, які ходять в українські суботні школи. От, і я думаю, Тарас Григорович пишався би таким портретом, пишався би нашими дітьми і був би дуже гордий навіть мати його у своїй колекції. Дякую. Дуже дякую за розмову. Сповіщає всі кругами, що Христос воскрес. Христос воскрес! Запрошуємо вас подивитися, як проходило свято Шевченка у школі Happiness в Києві. До речі, ця школа запрошує на роботу вчителів-спеціалістів. Якщо хтось зацікавлений, просимо писати їм повідомлення через Facebook. Їх можна знайти під назвою Happiness – дошкільний освітній центр. Березня, а за деякими даними 25 лютого в селі Моринці Київської губернії народився тоді ще невідомий поет, митець, художник, патріот України та національний герой Тарас Григорович Шевченко. Більше за життя він любив свободу, адже перебуваючи в кайданах, на Кріпаччині, він прокладав шлях щасливого майбутнього України. І ніхто тоді не знав, що все, що писав Шевченко, стане пророцтвом для України і збуватиметься щороку. А його заповіт – це буде великий скарб для нащадків. Ми запрошуємо вас на справжні вечорниці. Час, коли кріпаки могли збиратися за одним столом та радіти, мріяти про свободу, ділитися думками про неї. За що я люблю Україну? Чи люблю я Україну так, як любив її Шевченко? Великий Кобзар, пророк і національний герой Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року. З появою маленького Тарасика в Україні з'явилась велика надія позбавити себе від кайдан, а поведе їх великий талановитий очільник, поет і художник, громадський діяч. Тарас Григорович, будучи в кайданах, будував свій шлях до свободи через біль, сльози, а іншого шляху не могло й бути. В той день народився не тільки Шевченко, в той день народилась нова Україна. Тече вода з-під Явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, Явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Згадуючи про Тараса Григоровича Шевченка, в голові виникає тисячі думок, сотні десятків слів, які римуються у вірші, твори і поеми. Обернутися, як давно вже нам минуло 13, вже кольорово сниться сон, та все ж, де думи його думи, силою пророцтва з кожним роком стверджується і в постаті кожного українця-патріота.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіренька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, а столовейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Іду я тихо ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринач, із хати тихо виступать. Обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гулять. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами вигравай, а онде за Дніпром, на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає Запорожче з лугу. Тараса Григоровича Шевченка – це невичерпне джерело мудрості. Написані понад століття тому, поезії Шевченка актуальні й досі. Кобзар – це друга біблія для українців. Розгортаєш – і ну і що б, здавалося, слова та голос – більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почуєш? І слова Шевченка справді особливі, зокрема тим, що актуальні й досі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий. Як понесе з України та й у синє море кров ворожу, тоді і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. А скажи, будь ласка, ти любиш Україну? Так, я люблю її за те, що я тут народився, тут я навчаюсь, тут я живу. І тут ще народились мої батьки. Скажи, будь ласка, а Тарас Григорович Шевченко, як ти думаєш, любив Україну? Так, я думаю, він її любив. За Карпати, за Чорне море, за Київщину. Це моя земля і земля моїх батьків. Я люблю Україну за те, що в неї така гарна українська мова, за те, що в неї такі гарні пісні і за те, що тут не цілий рік літо. Жоден вірш українською мовою не здобув такого широкого визнання у світі, як Шевченків заповіт. Поет вірив в те, що Україна стане незалежною, люди прозріють, а брехню буде знищено. І ми повинні виправдати його сподівання, здолати разом всі труднощі на шляху нашої країни до щасливого майбутнього. Хай його заповіт стане нашим довговказом. В Happiness School шанують традиції. Ми пам'ятаємо національних героїв, які прокладали своєю активною діяльністю шлях до свободи. Ми щиро віримо, що наші учні ростуть справжніми патріотами. Ми закладаємо національні цінності. Все, що ми робимо заради майбутнього України, заради майбутнього наших дітей. Так заповідав великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Христос воскрес! Новини для нашої громади з Отави. Православна церква Христа Спасителя та також Українська католицька церква Святого Іоанна Хрестителя проводитимуть служби Божі онлайн по інтернету. Звертайтеся на їхні веб-сайти, щоб долучитися до служби Божої.
Інтернет-ресурси для школярів шукайте на веб-сайтах школа.ucc.ca або також на m.facebook.com/schooluA.org. Щоб знайти, як робити писанку, звертайтеся на веб-сайт Ukraine Alive. Школа українського танцю в Отаві «Світанок» запрошує вас ділитися вашими відео та фотографіями, як ви проводите час вдома. Висилайте ваші інформації на e-mail svitanok.otava@gmail.com. 55-й канадський український національний фестиваль у Дафені, Манітобі буде відбуватися від 31 липня до 2 серпня. За квитками та інформацією звертайтеся на веб-сайт www.cnuf.ca. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді повідомляє про встановлення щорічної дослідчої стипендії у сумі до 5000 доларів на досліди та написання наукової статті на українсько-канадську тему. Речінець подачі документів до 30 квітня. Програма «Контакт» повідомляє, що всі громадські оголошення, подані до речінця ефіру, проголошуються на нашій програмі. Якщо ви бажаєте дізнатися більше інформації про певну подію, просимо звертатися до організаторів події. Наша програма надійшла до кінця. Бажаємо вам здоров'я та витривалості в ці нелегкі часи. Я Олександра Голик, разом з вами будуємо майбутнє нашої громади. Слава Ісусу Христу, діти! Glory to Jesus Christ! Сонце виходить нам, діти. Принаймні знаємо, що є нове життя, весною, сонце світить тепло, я і хочеться співати. Так що таке з вами називаю, добре? Слава, слава, величаємо Господа, слава, слава, алілуя. Your turn. Слава, слава, місце, де ми стоїмо, є святе, ми знаємо, Ісус є всюди, алілуя, слава.